По донесению студента университета Святого Владимира Петрова Алексея Михайловича о существовании между студентами славянского общества. Схоже, донос смертельно налякав самодержця з сатрапами. Слідство ведуть шеф жандармів граф Орлов та управитель третього відділення собственної його імператорського величества канцелярії Дубельт. Художника Шевченко, хоч його участь у товаристві і не була доведена, определили на 10 лет рядовим в отдельный Оренбургский корпус под строгий надзор со строжайшим запретом писать и рисовать. Я якраз хотів написати такий твір, щоб це було цікаво не тільки тому, що тут Шевченко, Костомаров, Куліш, а тому, що це цікава історія, людська історія, історія трагедії, історія драматична. І думаю, що я так сподіваюся, що колись все-таки по цій книжці буде знятий фільм.